Віктор Сабалдашов у 2018 році придбав двокімнатну квартиру на останньому поверсі житлового будинку. Вже за рік після невеликого дощу чоловік побачив затікання на кухні. Піднявшись на горище, побачив, що дерев'яна балка над його квартирою прогнила. Піднявшись на горище житлового будинку, подивився, що у мене балка прогниває. Разом з нею прогнивають і основи та каркас, дерев'яна покрівля і відсутня частина шиферу. У результаті, коли відбувається дощ, а в майбутньому це буде ще й розталий сніг, частина моєї покрівлі, яка розташована наді мною, а саме кухня, заливає її постійно. Чоловік неодноразово звертався до свого ЖЕКу, товариства з обмеженою відповідальністю «Ліски М». Йому відповідали, що будинок стоїть на контролі. Надіюся на те, що покрівлю всю ремонтувати не треба, потребує заміни тільки одна балка і лист шифера. Володимир Танцюра, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Ліски М», організація, яка обслуговує цей будинок, телефоном розповів, до них дійсно надходили листи, але вони чекають гарної погоди, щоб виконати всі необхідні роботи. Ми зробимо цю роботу. Ми зробимо цю роботу. Зараз ми по техніці безпеки не можемо ремонтувати дахи, бо вранці слизько, дах мокрий. Те, що ми восени встигли, ми підтягли. Інші адреси будуть відремонтовані при погодних умовах. Віктор Сабалдашов говорить, якщо до кінця цього року не відремонтують дах, повторно писатиме скарги до всіх можливих інстанцій. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.